Минула доба відзначилася ускладненням обстановки на Луганському напрямку. Тут ще за дня ворог вів вогонь із озброєння танка, БМП, 120-82-мм мінометів та гранатометів у районі Троїцького. Уже за темної передоби противник випустив 20 снарядів калібру 152 мм по укріпленнях біля Причепилівки, а з мінометів вів вогонь по оборонцях Новоолександрівки та Луганського. На цьому ж напрямку противник активно використовував і піхотне озброєння. Захисників Луганського російські найманці неодноразово турбували вогнем з БМП. Опорні ж пункти біля станиці Луганської, Світлодарська, Новотошківського, Кримського, Новолуганського і Богославська неодноразово збройні формування обстрілювали здебільшого із зброї меншого калібру. На Донецькому напрямку у вечірню пору епіцентр збройної нестабільності перемістився з Приазов'я у передмістя Авдіївки. Загарбники з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї обстрілювали декілька ділянок на підступах до цього прифронтового міста та у районі Кам'янки. Загалом за минулу добу по усій лінії зіткнення ворог здійснив 26 прицільних обстрілів наших позицій. У 16 випадках наші військові придушували вогневу активність окупантів і зброї, незабороненої мінськими домовленостями. У результаті ворожих обстрілів один військовослужбовець з сил АТО отримав бойову травму.